У Хмельницькому попрощалися із 35-річним військовослужбовцем. На Хмельниччині вже декілька місяців ліквідовують наслідки прильотів. Що вже вдалося відновити? Тікали з дому лісом. Як родина з 20 людей з Херсонщини оселилася на Хмельниччині в трикімнатному будинку? 35-річний хмельницький доброволець Віталій Присяжний помер 11 листопада в київській лікарні від отриманих на фронті поранень, розповідає співробітниця його матері Наталія Процюк. Коли ми дізналися про його важке поранення, теж сприяли тому, що він потрапив в лікарню. Але, на жаль, доля неблаганна, і незважаючи на всі зусилля і наші спільні молитви, шансів у нього вижити було дуже мало. Дуже важкі були поранення, і повірте, що київські лікарі запевняли нас, що вони роблять максимум. Але вже коли зрозуміли, що третя доба і, на жаль, позитивних змін немає, динаміка була до негативного, тож, на жаль, Віталія не стало. Мати загиблого героя – працівниця комунального підприємства «Електротранс». Підтримати її прийшли співробітники. Глибоке співчуття, втрата сина – це наш герой, наша гордість. На жаль, що дуже зарані він пішов з життя. За словами Наталії Процюк, колеги співчувають горю матері, яка мала двох синів-захисників та втратила одного з них. Не побоялася, не сховала, не переховала, а навпаки підтримала їхню ідею і бажання йти захищати нашу державу. Ми допомагали, чим могли, підтримували коштами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. То, що мама втрачає героя, це насправді страшно. Ще 2 місяці тому ми оновлювали форму, сподівалися, що будемо спільно святкувати перемогу, але, на жаль, сьогодні ми на страшній церемонії, коли втрачаємо героя. Вічна шана і пам'ять, і подяка батькам за виховання сина. Перед труною солдата несли весільне дерево і коровай. Віталій Присяжний не встиг одружитися. В останню дорогу героя проведжали навколішки. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 17 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 83 110 російських військових. Противник втратив 2878 танків та 5804 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1860 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню та 209 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1531 безпілотний літальний апарат та 261 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4362 одиниці. Спеціальної техніки – 160 одиниць. За 267 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів. Збито 474 крилатих ракет. Я на вулиці якраз була, вийшла більйо знімати, бо тривога ж гуділа цілий день. А мама в цьому коридорі якраз виходила. То цей коридор її спас. Бо тут дві стінки, там стекла такого нема, не сипалось. А я там якраз під цим, ну воно впало стекло не на мене, а впало внутрі, сюди на веранду. То я жива осталася, а так би не було б мене там живої, бо я була саме на вулиці. Боже, в мене ось зараз шкура піднімається кожа. Як побачили, що всі вікна валяються, двері валяються, все вибите, абсолютно було. 92-річна Лариса Горбатюк згадує день, коли впала російська ракета в Шепетівському районі. Тоді дім, в якому жінка живе із донькою Аллою Жаворонковою, пошкодила ударна хвиля. Я взагалі ходити не можу, я вон з палкою за кою ходжу. І це таке ще тепло пережити. Ну що, а хто винний? Росія да. Хто? Хто винний? Да. Йдемте подивитися. Здіваються над людьми. Замість вибитих вікон, розповідає Алла Жаворонкова, 7 безкоштовно встановила іноземна благодійна організація. Ну це, кажуть, пристройка, тут це таке, це і кришу міняли, шифер. Ставлені вон ці ж нові вікна. То що, щоб ми самі дві бабі зробили? У будинку був ремонт, каже Алла Жаворонкова. Зараз він виглядає так, після ракетного удару. Потолки були підклеєні, наклеєні, обої були всі нові, хороші, вікна тільки були дерев'яні, ми ж їх красили, прибирали, все застелено, все було, бачите що, розруха повна. За словами жінки, тут сім'я буде все відновлювати. Подивіться, зайшла стривна волна звідси, подивіться, що робиться з плиткою. Плитку вложити треба, потолки вложити треба,
Вікна з откоси робити треба, штукатурити треба з вулиці. Обої всі переклеювати треба, капітальний ремонт треба робити після цього. В усіх багатоквартирних будинках, які були пошкоджено вибуховою хвилею від ракетного удару, замінили вікна в під'їздах та відремонтували дах за гроші міського бюджету, розповідає Шепетівський міський голова Віталій Бузель. Там, де можна було замінити просто скло, звичайно, ми замінили скло. Для приватного сектора житлові будинки ми людей одразу забезпечили, кому необхідна була плівка, щоб тимчасово затулити вікна. Усім, в кого постраждала покрівля, видавали шифер. Віталій Бузель каже, замінили пошкоджені вікна та відремонтували покрівлю в закладах охорони здоров'я та закладах освіти. Загалом з міського бюджету на ліквідацію наслідків ракетного удару Росії взяли понад 4 мільйона гривень. По комунальних закладах орієнтовно 2 з лишнім мільйона гривень і, в принципі, така сама сума і по заміні вікон в багатоквартирних житлових будинках в місцях загального користування. Всі пошкоджені вікна замінили в одному із закладів освіти, який постраждав від удару, розповідає директорка Наталя Щур. За її словами, у приміщенні після встановлення пластикових вікон на місці подвійних дерев'яних роблять ремонт. Власне, зараз 160 тисяч ще у нас виділено для того владою, щоб зробити штукатурку укосів і, власне, встановлення підмуровку для підвіконня і встановлення підвіконня. І, власне, штукатурка, фарбування. І тоді вже у нас будуть завершені роботи. Віталій Бузель каже, благодійна організація замінила вікна в 75 квартирах. Міська рада частково планує компенсувати гроші тим, хто ремонтував самостійно. В нас вже частково ми маємо в міській раді від людей заяви про надання матеріальної допомоги. Зараз вони всі опрацьовуються. Я думаю, що на наступну сесію ми розглянемо питання про виділення матеріальної допомоги на ліквідацію саме цих наслідків. Вибило вікна ударною хвилею та вирвало двері в квартирі місцевої жительки Майї Шапран. За її словами, замок та вікна жінка вже встановила. Саме поставила. Перший етаж. 3 вікна. Це я заплатила майже 30 тисяч. Ну, двері ще треба, ну, нема за що купити такі. За власні гроші замінив скло у вікнах, які пошкодило ударною хвилею, і місцевий житель Андрій Колодій. Додатково шибки чоловік закрив фанерою. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ми приїхали з Херсона, моя опікунська родина. 12 діток у нас під опікою до 18 років. Один свій, 13 років. А то дітки, які повиходили вже з-під опіки, ну, проживають з нами. Так Тетяна Майка розповідає про свою родину, яка нині мешкає в трикімнатному будинку за Заслучненській сільській тергромаді. На рідній Херсонщині вони жили до травня цього року. Нам позвонили в службі, сказали на евакуацію, тільки їдуть дітки, які є під опікою. Я говорю, в смислі під опікою, а своїх куди дітей, а внуки в мене, 8 внуків, як? Ну, сказали, тільки ні, тільки, що діти під опікою. Ну, я сказала, ні, ми до евакуації відказуємося. Рідну домівку родина залишила вимушено після візиту ворога, розповіла Тетяна Майка. Коли вони заїхали 5 мая до нас з обшуком, ми стояли з дітьми на площадці під автоматами, дві машини стояли з пулеметами, а батька водили по всьому хазяйству, що шукали, непонятно. То вони уїхали, через 2 дні вони опять приїхали. Я кажу, скільки це буде продовжатися? А що случилось? Ви що, біжають? Та ні, нас не біжать, просто діти бояться. Ну, щоб діти не боялися, сказали, ми вивеземо дітей на Крим. За півгодини після цього, говорить Тетяна Майка, її сім'я вирішила виїжджати. Виїжджали своїми машинами, побросали в лісі, а з лісу вже нас туди, на Ніколаївську область, переправили. Прихисток родини з Херсонщини знайшла на Хмельниччині. Тетяна Майка каже, вдячні людині, яка дозволила жити їм у цьому будинку. Тут розповіла їм хоч і тісно, але тепло і затишно. Це наша кухня, на якій ми готуємо їсти. Це наш стіл, де ми з дітками. По очереді їмо, бо всі не поміщаємося. Готуємо в 20-літрових каструлях. Ну, це ми тільки в пюре варимо. Це така каструля може бути пюрешки, каші. То завжди щось треба до каші, то чи подліву, чи котлети, чи ще щось. То варимо і борщі, і супи, і каші, все, що є. З чого є, то й варимо. Коли приїхали сюди, то не могли просто стояти осторонь і зрозуміли, що це буде не перший наш сюди виїзд, ми будемо іще тут. Так про знайомство з родиною Тетяни Майки розповідає психологиня благодійного фонду «Рокада» Антоніна Козак.
Перше, що зробили дітки, це розповіли про себе і розповіли про бажання, які би вони хотіли втілити в життя. І вони такі були мізерні, але для них це була радість. І ми дали такий клич, трошки зібрали речей, щоб просто привезти їм якісь іграшки, маленькі подарунки. А все інше – це те, що допоможе родині хоч трошечки задовільнити свої першочергові потреби. Жителька Херсонщини Тетяна Майка каже, допомога їх родині не зайва. Такою кількістю дітей, що не вистачає, на все треба і памперси, і продукти. Майбутнє своєї родини Тетяна Майка бачить на Херсонщині. Каже, дуже зраділи, коли почули новину про повернення українського прапора до Херсона. Нас порвало, вже збиралися коробки. Були дуже раді. Ми розуміємо, що Херсон, то вони дбили цю сторону, а ми ж на ту сторону, лівий берег. Там зараз дуже-дуже. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.